Чимало історичних дат закарбовано на сторінках нашої історії. Чимало з них стають для нас уроками, які змушують зробити певні висновки. Але деякі з них ми відзначаємо на державному рівні занадто пізно. Однією з таких дат є День пам'яті героїв Крут. Пам'ять – нескінченна книга, в яку записано все – і життя людини, і життя країни. Сторінки нашої історії багато написано героїчного, але і багато трагічного. Цього дня у стінах Бродівської районної бібліотеки для дітей зібрались школярі 6 класу разом з класним керівником Оленою Дидою та бібліотекарем спеціалізованої ЗОШ номер 2 Ольгою Олійник. Про давню трагедію згадую знову. Під крутами смерть, під крутами плач. І кулю у серце націлив палач. Під крутами юність, під крутами сум. Над життям юнацьким наруга і глум. Гортаючи сторінки історії, ми знаємо, що Україна пережила чимало бід. Але найважчими з них є події, що забирають людські життя, особливо молоді студентські. Пам'ятай, Україно, патріотів, синів. Якими обкраденими виявилися ми, українці, після стількох років панування московщини в Україні. Від нас вкрали, заховавши за товстеною стіною нашу історію, яка, незважаючи на наш час, усе ж кровоточить, як рани тих 300 юнаків, які в січні 1918 року піднялися на захист незалежності української держави. Відразу ж мимоволі пригадую часи Майдану, коли 6 років тому студенти знову стали рушієм змін у нашій державі. Ніхто і ніщо не може змінити долі. Тоді, у 1917-21 роках, студенти загинули в нерівному бою. Так і сьогодні мужні воїни нашої держави змагаються з тим самим ворогом за незалежність нашої країни. Молоді юнаки стали готуватися до бою. Юнаки мужньо відбивали всі атаки, не залишаючи своїх позицій. Проти них наступали матроси Балтійського флоту, яких було більше 6 тисяч, а наших борців за Україну – 600. Сили були надто нерівні. І побачивши неспроможність наших військ, комендант дав наказ відступати. Але поки це слово дійшло з одного краю від студентів до іншого краю, то хтось перекрутив слово «відступати» на слово «наступати». Юнаки-курсанти пішли і пішли на смерть. Бібліотекарі дитячої книгозбірні розповіли учнівській молоді про подвиг героїв – тодішніх та новітніх – і згадали незмінний атрибут української державності – гімн. Також працівниками бібліотеки було презентовано декілька відеороликів про цю трагічну подію минулого. І знов у потрійці вже раз зійшлися ми в одній родині, що пом'януть той славний час, коли з Офіру батьківщині себе принесли кращі з нас. Нема любові понад ту, що окропила кров'ю крути, і ту гарячу кров святу повік країні не забути. Убитих поховали на Аскольдовій могилі, а українські поети ще довго згадували героїзм українців. На Аскольдовій могилі поховали їх 30 мучнів українців, славних, молодих. На Аскольдовій могилі український цвіт покривали по дорозі нам іти у світ. На кого посміла знятись зрадницька рука? Квітне сонце, грає вітер і Дніпро ріка. На кого зазнявся воїн? Боже, покарай, понад все вони любили свій коханий край. Цей бій, в якому змагалися студенти та школярі, символ незламності українського духу, героїчної мужності, що здатна поставити інтереси кожного українця, кожного з нас, вище своїх власних. І хай їхня смерть буде для нас прикладом, як любити нашу батьківщину.
У свою чергу шкільний бібліотекар Ольга Олійник подякувала своїм колегам за такий повчальний урок пам'яті. Хочу подякувати працівникам районної бібліотеки для дітей, подякувати класному керівнику, учням нашої школи, які прийшли сьогодні такі нарядні і прослухали цей урок пам'яті про Крутих. Адже ми бачимо, що світ нашої нації, герої нашої України, як тоді в 1918 році захищали нашу неньку Україну, так само і герої України, які зараз стоять і захищають нашу Україну там на Сході. І ми гордимося тим, що ми є українці. Завершився захід спільною фотографією.